можете пояснити просте запитання, чому люди повинні голосувати за Анатолія Грисенка? Мені 60. Юлія Тимошенко буде 58. Бойко буде 60 в жовтні. Рабіновичу 65 уже. Порошенко десь 53. В цьому віці люди не змінюються. Їхня цінність на систему формується ще тоді, коли вони нажать поперек ліжка, а коли вже вздовж, вже пізно. Тому можна розвішати будь-які борди. Можна оголосити нові, новітні курси, життя по-новому. Мелодія у кожного своя, і вона зафіксована. Тому ви мене бачите. Я сюди приїхав без охорони. Поїду без охорони. Ви прийдете в наш партійний офіс, побачите третій поверх, трикімнатна квартира. При тому, що я був міністром з бюджетом 2 мільярди доларів. При тому, що було 1100 відстових містечок, які можна було продати. Я нічого цього не робив. Ключовий тест, який от, мені запам'ятався, врізався явно. Розмова з двома серйозними бізнесменами. Не олігархат, я з ними не працюю, а от ті, хто входять в сотню серйозних, я зараз піду. Так от, вони запитали, те, що ви говорите. Ми хочемо, щоб ви зробили, ми це підтримуємо, готові приймати фінансово вашу компанію. Ми хочемо, щоб ви надали гарантію, що ви це зробите, якщо навіть хтось поряд з вами покладе на стіл мільярд доларів, ви його не візьмете, а зробите. Сказав, 100% гарантії. А тепер задайте це питання по тим, хто решта 5-6 у списку нинішніх претендентів. Всі вони хотіли, хочуть і беруть мільярди доларів, а я інший. За мною нема жодного олігарха. Тобто ваша головна теза, що ви чесний? Я зараз завершу. 10.50 сьогодні, 15 числа. Ніхто не зобов'язав мене нічим зробити інше, ніж те, що я кажу. Запитайте інших, покажіть руку на поліграф. Моя втримається, їхня затремтить. Я справжній, я маю бачення, я готовий робити цю справу. Небезпечну справу, складну справу, за яку, можливо, не скажуть дякую при житті. Але це треба зробити для країни, про це саме я говорив. Крапка.